Щороку тут, в Миколаївському спорткомплексі «Водолій», збираються шанувальники водних видів спорту, щоб вшанувати пам'ять побратимів, які загинули, захищаючи суверенітет та незалежність України. Переважна більшість плавців – військовослужбовці з Миколаївщини, Одещини та міста Очаків. Урочисте відкриття спортивного заходу «Плавання нескорених» розпочали з виконання Державного гімну України. Пам'ять загиблих у російсько-українській війні присутні вшанували хвилиною мовчання. Поборотися за призові місця цього разу прибуло 20 команд. Серед них 5 військових. Спортивний клуб «Майський» морського центру спеціального призначення імені кошового отамана Антіна Головатого, команди військової академії міста Одеса, водолазної школи військово-морських сил Збройних сил України, бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського та інших військових частин. За перемогу боролися і команди Миколаївської громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів антитерористичної операції та операції об'єднаних сил», волонтери, студенти, а також плавці-паралімпійці Миколаївської області. Переможцями в асафетному плаванні вибороли перше місце сухопутна академія військова міста Одеси. Велика подяка всім тим, хто підтримав ці заходи. Мета змагань – зробити віддушено свято для наших військових. Участь у змаганнях взяв і Павло Будаєвський. У 2017 році в Торонто на іграх нескорених він виборов 4 золоті медалі. Павло – вихованець морського центру спеціального призначення. До Миколаєва приїхав, щоб підтримати свою команду. Такі заходи необхідні. І вважаю, що вони якраз стимулюють увагу громадського суспільства. Також звертають увагу наші керівники з різних адміністрацій, як на рівні і області, так і країни. Традиційно запливи відбувалися на час. 50 метрів вільним стилем, естафетне плавання по 4 людини, 4 по 50 метрів та плавання під водою на дальність. У підсумку запеклої спортивної боротьби в турнірі «Плавання нескорених» перше місце здобула команда факультету військової розвідки та спеціального призначення військової академії міста Одеса. Срібло дісталося спортивному клубу «Майський», а почесне третє місце виборола збірна команда військової академії. Вважаю, що переможців тут нема. Тут всі переможці, тому що потрібно молоді спорт прививати, потрібно вшанувати пам'ять загиблих. Наші курсанти, вони підуть у ті частини, які зараз приймали участь у змаганнях. Їм побажання не зупинятися, продовжувати займатися спортом, фізичною підготовкою і всього найкращого. У категорії «Плавання під водою на дальність» абсолютним чемпіоном став курсант випускного курсу військової академії міста Одеса, який не залишив жодного шансу суперникам. Ці змагання мають проводитися якнайчастіше, тому що люди мають пам'ятати, що за військовослужбовці, які загинули, дали своє найцінніше, своє життя. І моя думка така, також має залучатись побільше молоді для цих змагань. Плавання нескорених – відкриті змагання для всіх охочих. Якщо ти сильний духом, тебе нічого не зламає. Основна мета заходу – вшанування пам'яті тих, хто пішов у вічність, захищаючи суверенітет України. Та показати власну фізичну підготовку як доказ того, що українці незламні та готові захищати свою країну.